історико-культурних епох, епохи освітництва з середини 18-го до 20-х годів 19-го. І, напевно, саме коротка історико-культурна епоха, може бути, по всій білоруській традиції, це епоха романтизму 20-х годів 19-го, 50-х годів 19-го століття. Тобто, в відрозненні, ну, наприклад, там от барокко, яко тягнеться контрреформація барокко, там от ця віленська школа неосхоластики, другої схоластики, від кінця 16-го аж до середини 18-го. А тут літерально життя одного покоління і на протягу життя одного покоління здарилося стільки різних подій, що, ну, може бути, якби не старалося за попереднє століття раніше. Ось. І минулий раз ми з вами розпочали говорку про освітництво, як про епоху чоловічого розуму, говорили про те, що цей розум не стільки індивідуальний, скільки бачиться як така соціокультурна сила, яка імкнеться переробити світ і реальність згодно з певними раціональними принципами. І от ці нові люди, нові еліти, освітники, як вони себе називали, вони ще називають себе філософами. От. При цьому ми скінчили на тим, що коли на наших територіях в Речі Посполітій освітники потрапили во владу, отримали владу в епоху Станіслава Августа Понятовського, то перше, що вони зробили, при тому, що самі себе філософами назвали, це ліквідували філософію як дисципліну. І в головній школі Литовській є два факультети моральних і фізичних наук, але нема філософії, залишається тільки логіка. Ну і ми довго говорили, чому нема філософії, тому що повстають науки, які себе бачать вже як одна легітимна форма веди. І вже на науку все мусить орієнтуватися, вже, а не на ці абстрактні розваги про буття і битне. Да? Ось. Ну, тим не менш, все це скінчається трагічно, як для європейської цивілізації, так і для Речі Посполітої. Трагічне підсумування епохи освітництва для Європи – це, звісно, Велика Французька революція, яка у той час, от одразу після того, як вона відбулася, усвідомлялася сучасниками хоча й як от така національна і агульноєвропейська катастрофа. Тобто весь цей революційний терор, весь цей хаос, якби все сходить зі своїх рейок. І вроді би освітники обіцяли переоблаткувати світ на підставах розуму, розумності, раціональних принципів. А оказується, що всі забивають один одного і декларувати раціональні принципи – це одне, а от, якби, переоблаткувати світ на підставі цих принципів – це зовсім друге. І друга катастрофа, вже ближайша до нас – це три поділи Речі Посполітої, які, врешті-решт, скінчаються зникненням самої держави. І в виніку цього зникнення еліти, магнатерія, ну, сам король Станіслав Август Понятовський потрапляє в в'язницю. Магнатерія практично цілком з'їжджає в Європу, вивозячи свої майонтки, капітали і культурні здобитки. І залишається от, якби, нещасна дробна шляхта от, з усієї величної, якби, сарматської культури і традиції, яка в першій половині 19 століття вимушена відказувати за все. Тобто, от, уявіть собі, дві катастрофи, і в виніку цих двох катастроф внимание слухачов, коли мы начали, то слухачи начинают собираться. А вот коли бы не начали, чекали, то никто бы не пришел. Да. Поверьте. Это я до того, что мы сегодня с вами завершим размову про этот великий исторический период.
мы будем говорить про первую половину 19-го столетия, и в этот период, смешая в себе как опошнюю стадию позднее освятництво, вот, первые два десятилетия 19-го столетия, так и целиком эпоху романтизма. Ну и вот, коли так агулом охарактеризовать, то есть, как бы, с одного боку можно лечить, что выпадково отрымалось, что на лекцию потрапил самый кончик осветництва, позднее осветництво и весь романтизм. Да? Вот, мы мусили договорить про осветництво на минулой встрече, но просто не поспели, бы материала много. Но с другого боку, это и совсем не выпадково, потому что первая половина 19-го столетия, вот, не глядя на то, что вот, складывается с двух часточек таких, как бы, тем не меньше она имеет певную ценность. И, коли так, как бы, агулом характеризовать этот период, то я бы сказал, что, конечно, это абсолютная вышиня белорусской интеллектуальной традиции. То есть вот мы, звычайно, говорим про 16-е столетие, как про золотое столетие, и правда, там вельми шмат всего намешано. Памятайте, мы когда говорили про этот период, мы казали, что это не сентиментальное такое столетие, когда как бы просто вот такие ровные вышини, а 16-е столетие – это столетие сутыкнения канонов, сутыкнения разных проектов. То же самое и вот как бы это другий наш пик, другая вышиня, первая половина 19-го столетия, напевно, по интеллектуальной насыщенности, по колькости подеял, текстов, идеял, по вот внутренней полемичности, по незгоде, врешьте по колькости гениев на, как бы, так сказать, на часовый оттенок, да, то есть оно абсолютно непоравнальное ни с чем, да, и навод с тем же 16-м, ну, 16-м поравнальное, но вот, как бы, это абсолютный, абсолютная вышиня, абсолютный выбух. Повстает питание, чому ж, как бы, с этого столетия, из этого часового периода мы с вами ведаем только Павлюка Багрима с несчастным пригожим вершиком «Заиграй, заиграй, хлопче мало», да, вот, які до того ж хучей за все не им написаны. Вот, ну и там Филоватов, Филаретов, крышечку Баршевского теперь уже, да? То есть, как вы думаете? Вот я так дал аванс, как бы, что это абсолютное вышиня, но чому ж для нас это не вышиня нашей версии? Система наша не так большая, советская, да? Наши. Ну, мается на увазе, вот мы, там, сегодняшняя белорусская культура, для сегодняшней белорусской ситуации... Почему нет? Это не интересно. Ну, в подручниках, я думаю, сегодняшних так подробязано. У школьных... А что подробязно? Ну, в этот период. Нет, это ясно, любой период, с радостью все подробязно, да? Но вот я кажу про интеллектуальную вышиню. Мы зараз будем говорить, что там, как бы, намешано. И, ну, частково тому, что абсолютная большинство текстов этого периода написано по-польски. И, отповедно, все это выходит и в польский историко-культурный интеллектуальный канон, польскую интеллектуальную историю. И, до речи, для поляков, вот, когда они пишут историю идеи в Польше, те интеллектуальную историю Польши, вот эта вилинская ситуация первой, третьей, 19-го столетия, она, безумовно, доминует вот в этом часе. Да? Ни Краков, там, ни Львов, ни Познань, ничто не поравняется вот с интенсивностью и насыщенностью всей этой ситуации. Мы казали, что мы не будем поделять традицию, мы не будем вот зараз говорить, что это не польская, да, альбо не литовская. Мы просто говорим, что это и наша традиция так само, и она мусит быть присвоенная, прочитанная, проинтерпретованная. Вот. У нас, на жаль,
з усяго багаття гэтай традыцыі, пакуль в падручнікі і в універсітэцкія, ну, такія курсы патрапляюць пераважна філаматы і філарэты, ну, раней рэвалюцыйныя дэмакраты, і тое, што мы можам назваць як бы этнаграфічным аспектам дзейнасці вот таго ж Міцкевіча, там альбо Баршчэўскага, то есть нам цікава вроде бы Баршчэўскі, таму што Беларусь у фантастычных апавяданнях гэта пра Беларусь, альбо Міцкевіч, таму што там адбітыя вот, скажам, этнаграфічныя звычаі, вот як бы пэўная рэальнасць беларускай вёскі, да? А вот заўважце, мы не ставім пытанне пра ідэі пры такім раскладзе і пра, ну, як бы пра пэўныя тыпы мыслення. Ну, гэта проста не запатрабавана, вось і ўсё. Калі было запатрабавана, так ўсё гэта было і адсартавалі бы. Гэта польская, гэта наша. Ну, а пакуль што некаму гэта рабіць. Няма суб'ектаў культуры, які прысвоіў бы гэта так, як сваё, а не як цікавае чужое. Да? А дзяржава прысвоіць не можа. Дзяржава можа прысвоіць толькі асоба. А таких особо не шмат. Ну, вот. На жаль. Столько уже, как бы, собралось, и будем лечить, что процесс начался, а не только. Ну, это я так нахваливаю сам историчный период, то есть ту тему, вот, про которую мы сегодня будем говорить. Таким чином, позднее осветительство и весь романтизм. Знову же таки, можна по-рознаму расказваць пра гэтыя 50 год інтэлектуальнай гісторыі, можна расказваць пра сутыкненне і эвалюцыю ідэяў, нават не называючы, ну, канкрэтных імёнаў асобаў. Ну, это будзе не так цікава, таму вот, думаючы, як прадставіць гэтыя дзве эпохі, я ўсё ж такі вырашыў ісці ад асобаў, то есть спрабаваць говорить про увасобленные идеи. Точнее. Памятайте, когда мы делили осветительство на три частки, мы говорили, что первая частка, можно быть, ну, вот, раннее осветительство может называться проектное, непроектно-критичное. Это эпоха так званых четвероков, которые собирались вокруг Станислава Августа Понятовского. Другая частка может называться проектной. Это конец иезуитов, повставание комиссии национальной эдукации і вот стварэння ўсёй гэтай вялікай, а ўжо асветніцкай адукацыйнай сістэмы, якая мусіць рэалізаваць на практыцы асветніцкія ідэі. І нарэшце трэці перыяд, вот гэтае самае позняе асветніцтва, мы тады назвалі рэфлексіўным. То есть, чаму рэфлексіўным? Таму што аказваецца такая дзіўная рэч, все асноўныя творы асветніцкія, маецца на ўвазі тутэйшай традыцыі, яны выходзяць крышачку запознена, то есть яны як бы з'яўляюцца крыху на вздагон эпосе. То есть менавіта ў гэты перыяд, і не толькі таму, што мы спазняліся там у параўнанні з Еўропай, а якраз таму, што сама рэфлексія паўстае тады, калі праект адбыўся і можна падводзіць першыя вынікі. І вот першае, што, ну вот, как бы, вот, значит, этот проект, этот период мы называем рефлексивным, и институционно ему отповедая уже, как бы, наступная научальная установа. Памятайте, мы говорили снова про замену Виленской иезуитской академии, якая должится до 73-го года. На смену приходить головная школа литовская, якая повстає на основе вот этой Виленской иезуитской академии.
І гэтая галовная школа літовская існує до початку 19 стагоддзя. В 1803 годзе выходзіць эдыкт імператара, паводле якога галоўная школа літоўская пераўтвараецца ў віленскі імператарскі ўніверсітэт. І вот позняе асветніцтва – гэта ўжо сітуацыя, ну, новай навучальнай установы з новым статутам, з новым падзелам факультэтаў, віленскі імператарскі ўніверсітэт. Як гэта не дзіўна, ён скапіраван з нямецкіх ўніверсітэтаў таго часу. Што тут маецца на ўвазе, што і галоўная школа літоўская, і тым больш віленская езуіцкая акадэмія – гэта аўтаномныя навучальныя установы, то есть гэта інстытуцыі, якія аб'ядноўваюць вот гэтую карпарацыю прафесароў і тых, хто навучаецца, і студэнтаў, вучняў. Віленскі імператарскі ўніверсітэт – гэта ўжо імперская установа, то есть гэта дзяржаўная інстытуцыя. То есть немцы, по-моему, першыя в Европе пачалі пераўтвараць вот гэтыя карпаратыўныя ўніверсітэты ў дзяржаўныя інстытуцыі і рабіць былых прафесараў вот ужо як бы дзяржаўнымі службоўцамі. Тое самае і тут адбываецца. Ёсць пэўная раскладка факультэтаў, ёсць пэўны, як гэта сказаць, набор прафесарскіх пасадаў, то есть ёсць ўжо кафедры, на якія абвяшчаецца конкурс і прызначаюцца людзі. Гэтыя кандыдатуры на кафедры зацвярджаюцца ў Петербурзе, як і сам ректор універсітэта, які залежны вот як бы ад Петербурга, ад імперскіх уладаў. Ну, пры гэтым ёсць, канешне, і вот пэўная ўнутраная аўтаномія, ну, прынамсі ў выкладанні, ў такіх, скажам, у тактычных пытаннях. Ну, в прынцыпе, гэта ўжо добра аплочаная імперская інстытуцыя з пэўнымі акладамі, то есть прафесар атрымоўвае, ну, на той час досыць вялікія грошы, і за пасаду прафесара ідзе вялікая канкурэнцыя. Вот, то есть людзі як бы удзельнічаюць у конкурсах, бо, ну, стаць прафесарам гэта быць забяспечаным на ўсё жыццё практычна. Вельмі шмат неўдалых кандыдатаў, якія, ну, спрабуюць выкладаць в універсітэтах Нямеччыны і Расійскай імперіі, тады гэта называлася прыват-дацэнты. То есть прыват-дацэнты гэта, умоўна кажучы, кандыдат на пасаду, які выкладае не за грошы, то есть які, так, то есть які, ну, па сутнасці з'яўляецца прыватнай асобай, асацыяванай з універсітэтам, і, ну, вот той же Кант доўгі час выкладаў, скажем, ну, то есть атрымоўваў грошы хутчэй за тое, што мы б назвалі кансультацыі студэнтам, то есть ён выкладаў вельмі складана і запрашаў студэнтаў да сябе дадому, дзе як бы ўжо значна прасцей тлумачыў за грошы як бы тое, што ў універсітэце ён выкладаў складана. Ну, сейчас репетитары у нас. Репетитары, да, то есть вот это вот ситуация репетиторов. Гэта інстытуцыйны фон. Вот, знову ж таки, ну, это важна разумець, таму што вот раптоўна на місце вот гэтай карпарацыі, вольніцы інтэлектуальнай, з аднаго боку і добра, што вольніцы, но з другого боку і вот ёсць пэўная інерція, да? То есть раптам паўстае дзяржаўная інстытуцыя і з пэўнымі адкрытымі правіламі канкурэнцыі, займання пасадаў, ну і гэтак далей, гэтак далей. І паколькі яна скалькіравана ўжо з нямецкага ўзора, то арыентацыя на Нямеччыну. В канцы 18-го, пачатку 19-го стагоддзя в Расійскай імперіі нямецкае лобі надзвычай моцнае, прынамсі інтэлектуальнае лобі. То есть акадэмія навук, калі не цалкам абсаджана немцамі, то в Петербурзе яны трымаюць гэтыя моцныя пазіцыі. І, дарэчы, першы вот, як бы, філосаф, які з'яўляецца в Вільні в эпоху позняга асветніцтва, пасля таго, як
ну, вот философию ликвидовали осветники, и вот с 1804 года в Виленском императорском университете снова повстает кафедра философии, на факультете философов всех разогнали, то неясно, кому выкладать. То есть, сапраўды, Дабшевич, Скарульский, все они, как бы, Нарбут, недзе, как бы, живут в своих маёнтках. Вот, и кто? Знов-таки обвешается конкурс, но никто не подае заявок. Кафедра певный час пустуе. Навод ходят чутки, что осветницкое лобби... поскольку не любить философов, как бы робить наоборот все, как эту кафедру никто не занял, вот, как университет заставался в основе своим таким, как бы, физико-техничным, как бы, физико-медицинским, поскольку медицинский факультет, как бы, так само начинает интенсивно развиваться. Ну и, врешті-решт, первый профессор приезжает. И это Ян Генрих Абихт, немец, який перед гэтым только отрамовывая золотый медаль Берлинской академии наук за великую правцу про прогресс метафизики, как бы, вот, как бы до Канта и после Канта. То есть это уже посткантовская перспектива. Вот. И гэты Абихт цалкам вядомы, славутый философ, який уже выдал как бы кучу книг по немецкому в Немеччине, и он приезжает в Вильню учить философию. Знову же таки, доследчики, которые подняли все эти архивные материалы, обнаружили, что не опошнюю чергу его на приезд был обумовлен великой грошовой суммой, якая выплачивалась как бы и в якости заробка, и в якости заохвочивание такого, вот, как бы, как самые лепшие приезжали из Европы. Вот, и дякуючи, знову ж таки, немецкому петербургскому лобби, у приватности секретарю Петербургской академии наук ФУСу. Вот он приезжает в Вильню и начинает выкладать. И первое, с чем он до своего удивления сутыкается, что студенты не разумеют по-немецку. Вот як гэта так, да? То есть приехаць в Вільню, пачаць выкладаць, а студэнты па-нямецку не разумеюць. Гэта выглядае смешна, але не будзем забываць, што ў гэты ж самы час немцы маюць нямецкая прафесура, вельмі моцная пазіцыя не толькі ў Дэрпце, в Тартускім універсітэце, які нямецкамоўны, не толькі вся Ріга, ну, вот, як бы, вся Прибалтыка, гэта асяродак, ну, скажем, немецкой шляхты, так бы мовить, якая подданная Российской империи, но якая отчувая себе вот такой, скажем, державно, ну, скажем, у руля державы, так бы мовить. Вот. Но навод в Харькове шмат якія посады займаюць немцы. Вот новоутворенный Харьковский университет, и он так само про немецкий. Что робить Яну Генриху Абихту? З'язджать не хочется, студенты его не разумеют, и он робит фантастично пригожую и неверогодную речь. И он пригадывает свои ведания латинской мовы и начинает выкладать по латине. Что тут цікавое, потому что немецчина уже, как минимум, там, полстагоддзя еще и больше, оторвалася от вот этой латиномовной традиции, а больше тому, что там же как бы реформация, якая немецкую мову, ну, поширала и развивала. Да? И вот Абихт уже представник посткантовской философии немецкой. То есть это досить складанная и цікавая трансцендентальная критичная философия, с цалком адрозной системой понятков, концептов, да, и новыми постановками пытанняў, якая, ну, с латинской традицией разрывая вот этой схоластичной. И Абихт был вынушен займаться адваротной перешифровкой вот всей этой посткантовской философии назад в латинскую мову.
То есть это проект, конечно, борхесовский и безумный, и от него засталась одна книга, якую, по моему уражению, так никто за эти 20 годзе и не спробовал прочитать. Книга в латинской мове, выдаденная Завадским, «Инициация философия», то есть «Уводина в философию», где он вот как бы это все реализовал. То есть отворотную, такое неолатинская реализация посткантовской философии. Что такое посткантовская? Это он гегельянец? Нет. То есть это еще не часы. То есть Гегель, Шеллинг, это уже, я буду казать, как бы перелом на идеализм немецкий. Но он не неокантианец. Это критичная трансцендентальная философия. То есть это вот как бы спречка про человечий розум. То есть вот я бы и сказал, что я уже начал рассказывать про этот первый рефлексивный период, позднее освятництво, и коли казать про головную интеллектуальную подею, что отбывается в Вильне, вот эти 20 годзе, про что спрачаются философы, интеллектуалы и не только, это посткантовская спречка про человечий розум. И она была мотивована с одного боку вот этими всеми трагичными подеями, коли сама реальность обнаружила себя не настолько рациональной, вот. А с другого боку, была мотивованная логикой самого Канта. Я бы навод сказал, что первые 20 годзе 19-го стагодзя Кант присутничая у Вильне в якости, ну, такого духа, интеллектуального персонажа, про якого спрачаются, як бы рвуть кашулі, там, як бы, за альбо супроть. Вот, ускосно альбо наупрост, але вот как бы все это кантовская, это вот критичная трансцендентальная философия, питание про межи и махчимости человечего розума. То есть ти саправды, вот после всех этих трагичных подеев нам треба обмежовать человечий розум у его претензиях на разумность и на перволадкование, скажем, реальности згодно с певными рациональными принципами, те все ж таки, ну, скажем, покинуть идею прогресса и идею вот как бы этого безмежного рационализования свету открыты. Вот про это все и спрачаются. И чому Абик? Тому что это такий символичный початок и крыху анекдотичный. Вот перший анекдот – это отворотная перешифровка Канта в латинскую мову, а другий анекдот полягает на том, что студенты не ведали латинской мовы. То есть, памятайте, мы казали, что на той час отбылся, ну, вот, перелом у вывучении латинской мовы, як реальной живой размовной мовы, то есть становление классичной филологии, студенты выучали латину як мертвую мову. А тут им выкладывают философию на латине, причем посткантовскую философию. Ясно, потом пригадывали, засталось без лишь вспоминов самых разных студентов из этих с этого периода самые съедливые, такие скептичные покинул Юнзел, який написал, что Абект был вельми добрый и высоких моральных принципов человек, его все любили, шановали, но про что он рассказывал вот с кафедры, так и засталося в Вильне для всех загадкой. И тому, займаючи там 12 год кафедру без всякого плюна, и он тихо помер, и, ну, и он там взял шлюп с, скажем, с тутейшей шляхтянкой, да, и вот его детки уже были тутейшими патриотами, то есть он натурализовался, но вот его властная философия засталася загадкой. Вот. Другий представник после Абекта, який занял кафедру философии, протягнул эту спречку про человечий розум, это Аніол Довгерт. Прозвище неведомое, да?
А може бути, якби самий геніальний білоруський філософ, чи тутейший філософ першої половини 19 століття, тут уже навіть литовці не сперечаються, тому що він народився в Мстиславі, тобто на самому скраї, от, належить до такої збіднілої шляхти, скінчив піярське училище. Пам'ятаєте, ми казали, що Нарбот був піяром, і от піяри конкурували з єзуїтами, і вони от поставляли філософа. Так от, Аніол Довгірд піяр, і він почав робити духовну кар'єру, скінчивши піярські вчені і Віленський університет уже, і він, скажімо, викладав самі різні дисципліни, там французьку мову, математику, філософію в різних піярських вченнях. І, між іншим, для себе писав трактат. Перший трактат, який він написав, і в 14-му році вже в Вільні представив у друкарні Завадського, це критичний розбір філософії Канта у 14 шрифтах. Тобто, це велика таніна, присвячена Канту, а ви пам'ятаєте, що Кант тільки-тільки помер, тобто, це все живо і актуально, і от воно потрапляє в ці філософські дискусії. Книга не вийшла, чому ми не відаємо, якби, ну, вже була анонсована, підрихтована до друку і пройшла цензуру. І першим надрукованим текстом Довгірда з'явилася рецензія на роботу Фелікса Яронського про філософію. Ця рецензія називалася «Вільні довга», критичний розбор там то-то-то-то Фелікса Яронського про філософію, ну і от в таким крихо барочним дусі. Ну, називалася ця рецензія, а насамреч це був повновартісний філософський трактат на 187 сторінок, який друкувався в двох випусках Дзённіка Віленського, тобто, да, досить розгорнута робота, просто Фелікс Яронський, який сам сидить в Кракові, сидів якби філософ уже польський, з цієї краковської перспективи, а ми пам'ятаємо, що Краков – вольний город, але в зоні австро-угорського впливу, да? І в цьому сенсі в зоні німецькомовної. Яронський, читаючи і назираючи от цю ситуацію з німецької філософії, пише, що нам треба як мага хутче відкидати всі наші там освітницькі і інші, ці там якби британські в дусі якби Бекона і останніх ідеї, і йти за Кантом, йти в бок німецької метафізики, в бок критичної філософії. І що відставання Східної Європи – це катастрофа, ну, тобто вчитися у Канта. Причому це була така ідеологічний заклик, там якби не стільки йшла гутарка про конкретні ідеї Канта, тільки от вистроїлася позиція, що от є правильний, хороший Захід, який опередив Східну Європу, і нам треба хутенько все позичати і от брати саме-саме нове і цікаве. Тобто позиція, яка потім, до речі, буде в інтелектуальній історії білоруської весь час повторятися і, ну, от, обнаружувати себе в самих різних розкладках. І от оказалося, що Довгірд не просто прочитав Канта, а глибоко продумав Канта, і Довгірд друкує цю, по сутності, не рецензію, а роботу в Дзённіку Віленським. І після смерті Абіхта, прикинувши, хто мог би зайняти посаду професора філософії, пропонують Довгірду. І він займає і паралельно з духовною кар'єрою починає робити кар'єру філософською, вже якби професорською. Саму позицію Довгірда ми б могли б назвати таким якби помірковним трансценденталізмом. Я трішечку боюся заглибляться на філософську територію, тому що все ж таки тут якби не філософи сидять, я поспробую розтлумачити сутність спречки про чоловічий розум. Може бути не те, що
крішечку з іншої перспективи, ні професійної, ні такої, якби, ні концептуально-філософської. От глядіть, Абіхт вводить тему Канта, розума і німецької філософії. Правда, ніхто його не розуміє, бо, скажімо, він по латині викладає. Потім Довгірд підхоплює і розгортує цю тему. Третім персонажем, який долучається до цієї сперечки про чоловічий розум, з'являється ректор Віленського університету Ян Снядецький. Я про його написав книгу і приносив, показував якраз минулий раз. Вона в електронному вигляді, по-моєму, в рідері є, так що можна ознайомитися. Снядецький сам математик-астроном, але при цьому скончив ще, отримав старую підрихтовку по філософії в колегіумах. І вже якби наприкінці життя, амаль на пенсії, він вернувся до філософії і зайнявся серйозною філософією і написав цілий шерех філософських трактатів. Це про метафізику, про філософію, про класичні романтичні твори і великий трактат про чоловічий розум. І все це от він видає так само наприкінці другого десятиліття, там починаючи з 17 по 21 рік. Тобто це третій персонаж Ян Снядецький. І нарешті четвертий персонаж, який долучається до цієї сперечки, це Йозеф Войцех Калуховський, так само незнайомий. Аніл Довгірд, стіплий мстиславський піар, професор філософії, який, ну, скажімо так, займає таку білорусько-помірковну позицію. Ян Снядецький вельми агресивно починає змагатися з німецькими впливами і виступає супроти Канта. І вогулі супроти німецької зарази філософії, як він лічить. Він присвятив Канту шмат цікавих і проникнених сторонок і аргументовано доводив, що Кант нас якби уводить в бок хучий. От, причому аргументація вельми ясна і проста і розумна. От він казав так, глядіть, Кант спробує поставити перед чоловічим розумом люстерка і запитатися у відбитка в люстерку от про його власні можливості і, скажімо, межі. Да? І, відповідно, все те, що він от, якби, наговорив своєї критики чистого розуму і всіх останніх книгах, це не стільки об'єктивний аналіз от цих межових можливостей, тільки те, що Снядецький назвав метафізичним романом. І це от цікаве визначення. Да? Тобто розум сам себе міфологізує. Тобто позднє освітництво – це своєособлива міфологія розуму. Розумієте, да? Вот. І опошній чоловік, який долучається до цієї сперечки і який завершає, переводить її вже туди якби, в романтичну перспективу, це Йозеф Войцех Калуховський, який народжається на Україні, на території сучасної України, ніде в Галіції, в зоні Австро-Угорської імперії, належить до польсько-української шляхти, їде в Вену, там скінчає клас філософії в вельми престижному основному Венському ліцеї Терезіаніумі. І далі з певним заїздом в Варшаву по сутності вандрує по Німеччині, вчиться в німецьких університетах, обороняє там дисертацію по-німецьку, видає по-німецьку першу книгу в Ерлангені, де врешті-решт він спиняється, знайомиться і сябрує з Шелінгом, становиться сябром Шелінга, і все якби готово до того, щоб Йозеф Войцех Галуховський почав робити кар'єру нормального німецького професора філософії. Но тут відбувається така річ, як конкурс на посаду кафедри філософії
у 21-му році Віленського університету. І Галуховський абсолютно незрозуміло для своїх німецьких приятелів пише на конкурс свою роботу, перемагає на цьому конкурсі і їде в Вільню займати посаду професора філософії і викладати. При цьому Шелінг йому навздогон пише листи кшталту «Вернісь, якби, Верланген, да, що там тобі робити серед цих тихих сарматів». Но Вільні на той час, слава Вільні, вже гриміть. Довго було б розказувати, тому що, окрім філософів, там фантастична кількість професури, інтелектуалів, товариствів, там різних подій відбувається. І Галуховський вже потрапляє туди на завершення. От, так би мовити, завершаючи епоху освітництва. І от уявіться собі, що після Абіхта, якого ніхто не розумів, і Тихого Довгерда, який спробував всіх улагодити і всіх примирити, французів, британців, якби і німців, приїжджає, називаємо це українсько-австрійським, з таким українсько-австрійським темпераментом Йозеф Галуховський, який на викшталцованій польській мові починає викладати нову філософію. Уже якби Шелінг – це вже перелом до ідеалізму і романтизму. І от він починає викладати крыху скажу якби про ягоны новыя ідэі. Пачалося все со скандала. На одной з першых лекцій ён заявіў, што асветнікі насамрэч былі бандай мерзотнікаў, якія нічога не разумелі в філасофіі. І вот весь гэты вялікі перыяд, гэта хутчэй разрыў традыцыі, тое, што яны закрылі все філасофскія кафедры, гэта не здарма. Вот. І Шелінг обвящає в певному сенсі вертання до ідеалізму. І він говорить про те, що науки пропонують, мається на базі природознавче, експериментальне природознавство, пропонує нам дискретну веду. Тобто воно поділяє світ на кавалочки і аналізує кожен кавалочок зі своєю такою маленькою вузькою перспективою. А задача залишається розуміння цельності, розуміння адзінства гэтага света, і гэтае розуміння адзінства може дати тільки філософія. І в своїм трактаті ён, по сутності, пропонує цілу програму от гэтай новой філософії, уже програму відавочна ідеалістичного, яка не подробляється під науку, не хоче стати наукою. Да? І не є дослідуванням межів і можливостей чоловічого розуму, а є абсолютно особним, адрозним типом веди і з адрозним інструментом познання, це інтелектуальна інтуїція. Це не тільки розум, але й серце так само чоловіка. І от філософія пропонує нам синтетичну веду, тобто розуміння цілісності світу, одиного, одинства, і ясно Бога. Бог завжди там, якби ніде на далягляді німецьких ідеалістів присутнічає, хоча ніколи і не називається на вопрос. І при цьому, от глядіть, я би навіть сказав, що і у Шелінга, і у Гегеля, тобто цей поворот до ідеалізму у німців, це такий навіть крышечку консервативний поворот. Коли освітництво – це такий шлях прогресу кудись в будущому, то тут от спроба вернутися і поглядіть, присвоїть цю попередню традицію, яку так от откинули, да? Тому що ідея одіна, Бога – це все ж таки християнська цивілізація, це та ж сама схоластика. Вот. Но тим не менш, лекції Галуховського, ідеалістичні і консервативні, в Вільні популярні настільки,
от як можуть бути популярні там якісь революційні товариства, ці революційні мітинги і прокламації. Віленський університет не може, ніводна аудиторія не може змістити всіх жадаючих. От, на лекції ломяться не тільки студенти, а й вся публіка віленська там. І дами, і шляхти, там, якби, і міщання. Всі хочуть послухати от цього нового професора, який приїхав і який говорить такі речі, от, ну, ніхто не чує. Начальство університетське навіть вимушено йти на хитрики. Воно переносить лекції спочатку в саму велику аудиторію, пропонували, но потім, коли не змістили, перенесли лекції з після обіду, якби на саму раніцю, по-моєму, там на 8 раниці. Розуміючи, що ну, шляхта і панінки якби так рано не підіймаються. Да? Тобто, от, принаймні, залишаться тільки ті, хто, ну, скажем, кому це треба. Вот. Но саме дивне, анекдотичне, це те, що чутки про нового професора доходять і до російської адміністрації Вільня, та генерал-губернатор, які, не ведає, ну, ясно, що російська адміністрація не ведає польської мови, ну, може бути, на такому узровні, вот, і які бояться самих різних тайних товариств, підстрікательств, всякого такого. Генерал-губернатор отряжає на лекції Галуховського тайних поліцейських агентів, які сидять і записують слово в слово, що він якби от говорить. Ну і ясно, ці всі доклади йдуть далі от, Новосільцеву. Да? Причому далі я не буду протягувати. Как это сказать, ну, за долгой историей скажу только, что после этого, как вот эти доклады полицейных агентов легли на стол Новосильцеву и российской администрации, в том лику и в Петербурге, распочинается один из самых прекрасных эпизодов белорусской интеллектуальной истории, полемика Галуховского, те, там, дискуссия Галуховского про философию с российской администрацией. Самое цікаве, що там обнаруживаються адукованные люди, ну і при тим всі ці тексти даються на рецензії, які обураються за освітників і які починають обороняти якби, освітників від нападок вот этого нового німецького ідеалізму, причому ну, обороняти аргументовано і, ну, скажімо, більш-менш, як би сказати, ну, цікаво. Да? І Калуховський вимушений оправдуватися і навіть йти на певні компроміси. Це, правда, його не рятує. І в 23-му році, 823-му році, разом з ще, там, по-моєму, 14-5 професорами, його на всякий випадок звільняють з Віленського університету, от як неблагонадіжних. Туди потрапляє Лілівєль, там, ну і от якби шмат хто ще. А от. Так що після цього посаду філософії займає професора філософії знов вертається до помірковного Аніола Довгерда, який викладає тихо і спокійно філософію до вже закриття Віленського університету в 32-му році. Тобто, от це тільки філософська лінія, то, що ми ну, назвали спречка про чоловічий розум. Можна було б довго і подробязно розказувати про сутність, там якби і позиції Снядецького, і позиції Довгерда, і Галуховського, там, і того ж Абіхта, і от як це все зв'язано із німцями, із французами, із британцями. Але я скажу тільки так, що ситуація для Вільні от цього періоду опинулася взрывной. Это был интеллектуальный взрыв, потому что на той час у Вильню сошлись три традиции, эти три линии уплыва. То есть те линии, которые в европейской традиции уже с конца 18-го столетия основали по особку. С одного боку, это англосаксонская, британская линия, якая после британского империзма там, как бы, перешла
та шотландської філософії здорового розуму. Це орієнтація на науку, ну і от беконовський ідеал познання. Друга лінія – це лінія французів, лінія Кандельяка. І третя лінія – це лінія німців. В Європі того часу британці ні за що не читають Канта, тому що лічать це бздурами і глупством невірогодним. І вони почали читати Канта тільки наприкінці 19 століття. І то, якби, так, вельми виборче, вже як історію філософії. Французи Канта читають, але з ним полемізують. І Кандельяку дається задання дати наш французький відказ на виклик там німецької філософії. А німці гордо усвідомляють себе в центрі самими модними, цікавими, таким всеогульним викликами. Так все це сходиться в Вільню, тобто з усіх трьох боків. Снядецький представник якраз британської школи, Довгий представник Кандельяка французької школи, Холоховський представник німців. І ця полеміка взривна абсолютно, і це переплетення ідеї в аргументації страшно пригожа, і я якраз не тільки тому, що зараз пишу докторську по цьому періоду, але просто об'єктивно це невірогодно пригожий епізод. От це друге, апошній період рефлексивний позднього освітництва. Тобто чоловічий розум, університет, сперечка. Напевно, позднє освітництво все ж таки, навіть з цим епізодом німецького ідеалізму, все ж таки досягає такого певного консенсусу. Тобто воно оправдує врешті цей чоловічий розум і, окреслює йому межу, обмежовує його. Тобто версії обмежування були самі різні. Это и кантовское обмежевание, и в духе британской школы у Снядецкого. То есть, агулом, коли сутность этого консенсуса описать, так метафорично, можно было бы сказать, что есть утелесненные, реализованные практики работы человеческого разума, и эти практики мы называем наукой. Наука нам поставляет певную веду про навокольный свет. И вельми важно не просто разуметь, что есть наука и что есть эта веда, а вельми важно разуметь тую границу, тую мяжу, тие пытанні, на якія навука адказываць не можа і не мусіць. І такімі пытаннямі паводле гэтага позняга асветніцтва аказываюцца все старыя вялікія метафізічныя пытанні. Зрэшты, пра што і Кант пісаў, і несмяротнасць душы, і існаванне Бога, і бясконцасць альбо абмежаванасць света ў часе і прасторы. То есть все это речи, которые, как той же Снядецкий писал, приводят нас лучше не до разумения, а до завороту головы, до головокружения. То есть, когда мы начинаем углядаться у этой прорвы, у этой продонней пропасти. Так вот, просто не треба туда глядеть. Это вот консенсус позднего освятництва, и думаю, как лучше сделать переход до наступной эпохи. Потому что Холоковский, про якого мы начали говорить, дисциплінарно он философ, и тому я залишив его в эту спречку про розум. Але
ідеалагічна і ідейна, ён ўжо романтык, романтызм, да? І от все было бы добра, і напэўна гэты консенсус і все гэта працавала, і навука развівалася бы, і навукоўцы бы не углядаліся, асабліва гэтыя прадонні, не думалі бы ні пра бессмяротнасць душы, ні пра Бога, ні пра адзінае. А тут прыходзіць новая эпоха, романтызм, якая радыкальна ламае і пастаноўку пытанняў, і от як бы все, што напрацавала эпоха асветніцтва. І мы, прабачце, клянуся, а як романтызм суадносіцца з падзеямі 1830 года? 1830-го? Ну, паўстання. Вось тое... Раней пачынаецца. То есть вот калі... Гэта было раней. Да, скажам, калі казаць пра... Як можуць взяць і прыйсці... Романтызм. Вот что старается. А вот да? Что старается. Вот глядите, вроде бы Виленский университет на самом пику своей ведомости, славы. Там працуют сусветно ведомая профессура, ну и там можно было переличивать и ботаники, и медики, и там кого-то только нема. Со всей Европы съезжаются, не только в Европе, из Европы. И тутейшие вот вырастают и старое поколение, и новое поколение. И вроде бы, ну вот, полночные Афины, да, то есть образ науков, которые квитнеют в Виленском университете. Але в 22-м годе, в 1822-м годе, выходит маленькая книжечка, совсем тоненькая, которая называется «Поэзия, том первый». Авторства Адама Мицкевича. И в этой маленькой книжечке в разделе балладов и романсов смещается баллада, верш, який называется «Романтичность». И этот верш, как бы, и этот текст целиком, метафорично кажучи, взрывая виленскую ситуацию, и после его все уже как бы не так, как было ранее. То есть после его все разумеют, что пришла новая эпоха, эпоха романтизма. Я рассказывал про этот верш, нет. То есть сама баллада программная, хотя не выучается в белорусских школах. Сюжет ей вельми просто, коли переказывать. В неким местечку, какое они называются, по улицах и по центральной площади ходит девчина и размовляя с духом померлого каханого. Ясно, что не каждый день такое отбывается, и вокруг этой девчины собираются люди, которые верши Мицкевич называет простота, то есть ну, простые люди, вязковцы, эти местечковцы, и они обмерковывают, что здарылося. Ці дзяўчына звар'яцела і трэба звяртацца адпаведна да па дапамогу, ці сапраўды яна бачыць гэты дух памерлага каханага, то есть это значит, что духи існуюць реально. То есть тут в такой форме балады па сутнасці распачынаецца спрэчка пра матэрыяльны і нематэрыяльны свет, вот пра свет духаў, спірытуалізм. Так вот, ці сапраўды яна всё гэта бачыць і размаўляе. А вось ці гэта просто вот такая істэрыка, выклікана пэўным здарэннем. Міцкевіч, прычым верш як бы вельмі энергічны і нават па свайму стылю, па такому, скажам, па рытму, па напружанню, ён выламываецца з традыцыі такой, скажам, паэзіі сентыментальна-асветніцкай, якая мусіла альбо павучаць, альбо ну, вот, забаўляць, як бы. То есть быць альбо сентыментальнай, альбо павучальнай. А тут, вот так я б нават сказаў, мадэрнісцкі тэкст, там «Слухай, дзівечка, она не слуха, то дзень вялы, то мястэчка, пшы тобе нема жывэга духа, там, цо там вкола сябе хвыташ». Ну, вот такая вот нагрувашчыванне гэтага рытма ідзе, і па сутнасці гэта энергетыка, яна толькі, ну, скажам, узмацняецца ўвесь час, і в пэўны момант кульмінацыі
з'являється некий старий, в вірші він названий старий со шкельцем і оком. Тобто, ну, з окулярами, там, шкельцем могло бути там, телескоп або мікроскоп, тобто некими приладами, які говорять, що якби, все, що говорить, ну, звертається до людей, говорить, що все, що оповідає дівчина, це трізнення, і треба не слухати її, а ну, вот, слухати доводів розуму. Вот. І вроді би так, крику, зависає в це питання, але тут вступає сам автор, який догетель розповідає історію і заявляє свою позицію. І позиція вельми проста і вельми така ясна. Він пише, що дівчина відчуває, відказує стіпло, а молитва глибоко вірить. Почуття і віра мацней говорять до мене, чим мудраця шкельця і вока. Ну і далі. Мертвые ведаєш правди, невідомої народу, не ведаєш правди живих, не побачиш цудов, май серце і гляди в серце. От це от заклик «Мить серце і глядеть в серце» – это і супрацтавлення, якби, ну, вогулі супрацтавлення в гэтай простенькай баладзе насамрэч да халеры. І калі б мы, можна было б пра яе пісаць цэлы трактат, таму што за кожным радком, па сутнасці, вот якбы кожны радок гэта референцыя да цэлых інтэлектуальных трендаў. Там і спірытуалізм супроць матэрыялізма, і, наприклад, вёска супроць вот гэтага гарадскога асвечанага розуму і многа-многа яшчэ всякіх рэчаў. Но самае важнае гэта вот маніфест рамантызму мёртвых і жывых праў. А Шэлінгу падабаўся гэты маніфест? Можа адтуда штосьці ідзе? Ні. Рамантызм не ў філасофіі. А чаму ён напісаў? Вот состоится питание, как это все з'явилось и откуда это все повстає. Коли бы это он просто написал, ну написал и написал. А лишь он не только написал, а это ж подхватили, подхопили все. История выхода первого тома Лицкевича, на самом речь, так само цікавая и веселая. Коли Томаш Зан, по-моему, по просьбе Мицкевича занес рукопись до Завадского, а это одинная друкальная головная в Вильне, да? Завадский прочитал и хихикнул, да, что ну вот нашли себе поэта, да, в ваших там комнах и на вагрудках. Да. Поэты у нас живут в Парижах, ну, с крайним выпадку Краковах, Варшавах, а вы тут как бы, кто это будет куплять? И отмолвил. Томаш Зан обвещає подписку, то есть сярод сябров і знайомих. То есть, скажем, як у Логінова зараз вот як би пропонує, починають, ну, спробувати видати за свої гроші, ризикуючи своїми грошима. Ну, а Завадському все рівно, він видасть за чужі гроші з радістю, да? То есть головне, як своїми не ризикувати. І оказывается, що гэты перший тур нікому невідомого поэта, а Мицкевич на той час в Вильне, скончивши пединститут Виленский, наставницкую семинарию при Виленском университете, отпрацовывая свою наставницкую стипендию Ковна. Так вот, первая книга разлетается в момент, то есть, причем еще приносит прибыток, додруковывается, и навод Мицкевич спешно пишет другий том и с допомогой Зана выдает додаток, другий том поэзія, якби, ну, другий том поэзии. И далее, что цікаво, это знову же таки культура романтизма, это не просто бунт розуму, бунт эмоций сердца супроть розуму, а это еще и бунт периферии супроть центра. Причем периферии супроть центра в самых разных сенсах. Праз Мицкевича упершыню прорывается голос дробной шляхты, якая вот во всей этой сармацкой иерархии и потом осветницкой иерархии, ну, разглядается как что-то близкое до простоты, до той же самой вёски. Да? То есть это люди, которые не мают грошей и мают, ну, вот одинное только свои властные интеллектуальные здольности.
Вот. Мицкевич все життя, далее живе. То есть Мицкевич может быть один из первых сучасных интеллектуалов белорусской традиции. И он живе с продажу ну, вот, своих интеллектуальных продуктов. И, до речи, когда после славутого процесса филоматов-филаретов его высылают в Российскую империю, в Москву, Петербург, там, Одессу под нагляд, завважьте, и он нигде не працуя. То есть ему пропоновывают, что да, можно идти там в канцелярию какую-нибудь уладковаться. Чем он зарабатывает на жизнь? Пишет поэмы. Пишет и выдает книги. И эти книги разлетаются и продаются, и Томаш Зан собирает грошики и досылает ему. И вот, ну, я утрирую, конечно, но тем не меньше. И когда львовская патриотичная публика, не памятаю, там, не те 27-м, те 29-м, перед выездом его в Европу, пишет Мицкевичу и поведомляет, что, видите, мы вот на радость польским патриотам собрали ваши верши и выдали во Львове. Львовяне думали, что Мицкевич им откажет, а какие вы молодцы. На самом деле Мицкевич пишет, а кто вам дозволил? И оказывается, что вот эта интеллектуальная культура романтизма, якая с одного боку вот основывается на натхнении, на интуиции, на сердце, а яна свою автономию завоевывая, ну, вот этим мозолем, коли так бы мовить. И наступные все, скажем, ведь Денник Вилинский и вот вся осветницкая инфраструктура польско-тутейшей, ну не шляхты, а профессоры, да, и она берет гроши с бюджета Российской империи. А есть романтизм тутейший, белорусский, литвинский, и он практично иснуе на самоокупности. То есть все эти книги, альманахи, это все подписка, это приватные инициативы, это, ну вот, продаж, это совсем меньшее ставление до идеи. И вот, до речи, само сопредстояние абстрактного осветництва и романтизма, які апелює вроде бы до национальных, локальных традиций, там Литва, там альбо Беларусь у Яна Борщевского, это так само оказывается важно, бо абстрактные идеи, яны и цікавы абстрактному человеку, а вот конкретному там полоцкому, ці вітебскому, ці караденскому шляхтицу цікаве тое, што апісвае яго рэальнасць. Но гэта не это толькі як бы пералом. І, канешне, вот гэты 822 год, год выхаду паэзіі Адама Мицкевіча, гэта такая сімвалічная падзея. Гэта не значыць, што эпоха вот якраз пасля гэтага верша «Романтычнасць» распачалася, і далей быў ужо толькі романтызм. Да? Просто гэта была такая маніфестацыя. І ясна, што ў Мицкевіча былі папярэднікі, што вся гэтая крытыка розуму і крытыка асветніцкіх ідэяў, яна рыхтавалася і з'явілася, ну, з'яўлялася вот такімі фрагментамі в самых розных місцах. Сярод вот у Вільні для віленскай сітуацыі беларуска-літовскай ці вот вялікакняскай былой фантастычна важныя і цікавыя два персанажа, якія рыхтавалі асветніцтва в эпоху позняга, рыхтавалі романтызм в эпоху позняга асветніцтва, но якія на помніцу загучалі толькі крыху пазней. Гэта Эммануэль Ляхніцкі, караденскі шляхціц, і Дарьян Заленга Ходаковскі. Ходаковска, напевно, ведаеце, Ляхніцкого в меншай ступені. Ляхніцкі сам хімік з адукацыі, ён сканчае Віленскі універсітэт, атрымовывае чын камер-юнкера, і далей пачынае цікавіцца тым, што в яго часы называецца магнетызмам звяжонцем, натуральным магнетызмам.
Это гипноз. Вот. А в тогочасной ну, науце якби, широко обмярковуются идеи месмера, вот, идеи передачи энергии. Ну и лечилось, что гипноз – это такая передача на отлегласти электричных хвалей. То есть, что это на самом деле абсолютно, ну, скажем, такая натуральная з'ява, якое може бути витлумачено з перспективи натуральних наук. І на початку 19-го століття в одному флаконі, по сутності, були об'єднані некілька речей. Це перша відкрита електричність, яку дослідують, якою цікавиться, феномен гіпноза і самих різних, як ми сьогодні сказали, енергетичних уздіянь. І третє, що додавало певне відтіння скандальності, це спіритичні сеанси, розмови з духами. Це правда, коли ми можемо на відлегласті говорити, ну, впливати на іншого чоловіка про гіпноз, то хоча за все і з духами ми розмовляємо таким же самим чином. І от Еммануель Ляхніцький в 1816 році в Вільні засновує часопіс під назвою «Пам'ятник магнітичний Віленський», де, ну, звіщає артикули про всі ці речі. Причому там звіщаються і наукові артикули, переклади, от, ну, дослідування самих різних, але і в той же час те, що можна назвати такими краєвими справоздачами, тобто самі різні історії, які, ну, от, здарилися, і які Ляхніцький збирав і друкував, ну, от, як такі приклади от цього натурального магнетизму. Він навіть друкував справоздачі зі спіритичних сеансів в Вільні. Ясно, що для старого покоління освітників Ляхніцький одразу став анекдотичною персоною, і в Вільні навіть певний час йшла п'єса сатирична під назвою «Магнетиста в учені Месмера», де от все це висміювалося з таких правильних позицій. Вот. Ну і Ляхніцький покрив дівся і почав своїм пам'ятником магнетичним змагатися з тим, що він, ну, бачив як таким непрогресивним, старим, закостенілим освітництвом. Історія, ну, саме фантастична. Наприклад, вся Вільня обмірковувала в ці роки історію Антоськи Горіца, городянського вясковця, який лічив людей з допомогою, ну, прикладання руки. Причому сам він тлумачив, що, ну, розказував, що це дар лічить накладанням руки. Він отримав випадково, він, причому сама історія, це вже такий міф, як би традиційний, у нейкій Дуброві, він зустрів сівого старця, старого, який йому сказав, що той добрий чоловік, і він передає йому силу, да, от на 12 років, і що коли він не зробить нічого кепського за ці 12 років, а буде тільки лічити людей, сила узновиться, і він, ну, далі протягне. Ну і Ляхніцький все це друкує, всю цю історію. Ясно, що всі освітники сміються, як це може бути, але факт є фактом, є Антоська Голец, який лечить, і люди виздоравлюють. І анекдот, по-моєму, городянський губернатор Німцевич на той час накеровує цілу комісію, яка їде до цього Антоськи Голіца і подробязно дослідує, заслуховуючи всіх, ну, от, людей, яких він вивчив, і Ляхніцький все це друкує, всю цю справоздачу. Ну, це от як один приклад такої історії. Другий приклад він дає, що непісменний гебрай вітебський, Мейер, приїхавши в Вільню, обнаружив в собі дивний дар говорити, тобто він во сні говорив на незнайомій мові. Причому, ну, от, коли записували і повторяли, ну, скажімо, все це йому у притомності, він не познавав ні слова і абсолютно гублявся, то як це може бути. Собрали цілу комісію на цей час гебрайську, ну, там з
науковцев этого остается это ешивов, да. И оказалось, что во сне Мейер говорил по-арабийски. Ну, вот на той мове старого запавета, якою он, ну, ніяк не мог ведать, потому что николи не учился ни в яких школах, да, все життя працював там руками. Вот. Ну и Лихницкий. Лихницкий целую ідеологію на гэтых історіях, ці вот на гэтых подставах выпрацаваў, якою ён назваў ідеологія карыстання з надзвычайнага. То есть ён писав про тое, что мы насамрэч, вот, замыкаючы сябе як бы в межы рацыянальнага, в межы гэтага чалавечага розуму, замыкаем самих сябе ў клетку, не дазваляючы быць адкрытымі да вот самых розных рэчаў, якія мы не здольныя патлумачыць. А такіх рэчаў многа. І ён говорыць, давайце не баяцца надзвычайнага, давайце даследаваць, ісці ў тым кірунку і карыстацца надзвычайным, нават калі мы і не здольныя як бы на, ну, вытлумачыць гэта ўсё натуральным чынам. Гісторія нават, ну, ён рана памірае, на жаль, але ягоныя ідэі і ўсё гэта прыданне. То есть он вельми колоритный віленський персонаж. Другим персонажем, про який я вже наступним разом як вам розкажу, это Тетяна Затаренко-Ходаковський, чия і біографія, і дійність ще більш безумна, звар'ятіла, чим у Еммануеля Лихницького. Ну, але про це наступним разом. Дякую.